Закарпаття з новим очільником захист медиків, наркотики та сільське господарство. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Прем'єр на Закарпатті. Першочергові завдання. Найбільша кількість інфіковані коронавірусом. Захистимо медиків. Про необхідне для збереження здоров'я. Перетин кордону. Місія не здійснена. Фермерські питання, вирощування та збут продукції. Борітеся, поборете. Про наркозбут прямим текстом. Квітуче Закарпаття, сезон сакур в розпалі. Також про продовження карантину, про візит керівника уряду та нові завдання, про виклики через коронавірус, обмеження в навчанні, ціни на нафту та пальне, про те, що життя в карантині та масковий режим стануть звичними, принаймні на 2 роки. Про це все та більше дивіться вже за мить. Закарпаття отримало нового очільника. Володимир Зеленський підписав указ про призначення Олексія Петрова головою Закарпатської обласної адміністрації. Відповідний документ опублікований на сайті президента. Цитую: «Призначити Петрова Олексія Геннадійовича головою Закарпатської обласної державної адміністрації йдеться в указі. Документ підписаний 22 квітня». Представив нового голову Закарпатської обласної адміністрації, розповів про ситуацію в економіці та з коронавірусом. Денис Шмигаль наприкінці тижня відвідав Закарпаття. Разом з ним до краю прибули й головний санітарний лікар Віктор Ляшко, перший заступник Офісу президента Сергій Трофімов та новопризначений голова обласної адміністрації Олексій Петров. Спілкування з журналістами обмежили онлайн-брифінгом. Ну і з цього тижня Закарпаття має нового голову обласної адміністрації Олексія Петрова. Якщо сформулювати 3 ключових завдання, це перше – це ефективний менеджмент у бюджетній частині, у бюджеті. Це, що я маю на увазі? Це наповнення бюджету, це ефективне використання бюджетних коштів і цільове використання. Це обов'язкова якась частина на розвиток, на інвестиції. І це антикорупційні дії у частині роботи з бюджетними коштами. Друге – це успішне завершення реформи децентралізації за принципом спроможності, да, максимально громад, які спроможні. І третє питання, третє завдання – це залучення інвестицій. На доброчесність новий голова обласної адміністрації перевірку пройшов, питань до нього в Офісу президента немає. Немає ніяких питань до доброчесності. Скажу більше, є повага, є довіра. Логіка дуже проста, тому що це ефективна людина і ефективна ще й в кризових умовах. Сьогодні ми представили новопризначеного президентом України голову Закарпатської облдержадміністрації. Відповідаючи на це питання, ми вже сьогодні запровадили цілий ряд соціальних проєктів. Тобто, перше – це підтримка наших пенсіонерів, друге – це підтримка наших безробітних. Ми прискорили надання допомоги по безробіттю незалежно від статті, за якою людина була звільнена на слідуючий день після реєстрації. Ми вчора через додаток «Дія» запровадили онлайн-реєстрацію для того, щоб люди могли не виходити з дому. Такі пріоритети в розвитку економіки озвучив прем'єр. Каже, приділяють увагу тим, хто втратив роботу. Для підтримки малого бізнесу перекредитування буде і під 0%. Наступний етап – це програма «Нові гроші», власне, для тих людей, які повернулись з заробітків, які хочуть втримати робочі місця для діючого бізнесу. Це також буде програма пільгових кредитів, як казав президент, до 3% процентна ставка. Також відтермінування сплати тіла кредиту і, можливо, кредитні канікули по відсотках. Ця програма буде вже буквально наступного тижня. Ми спільно з банкірами над цим працюємо. Крім цього, з Міністерством соціальної політики працюємо. Наразі зупинені галузі споживання, інші працюють. За словами прем'єра, працюють 70% людей. Вся критична інфраструктура, всі підприємства-експортери, вся економіка, вона сьогодні працює. Тобто, якщо брати соціологічне дослідження, у нас 70% людей ходять на роботу. Звичайно, соціальна дистанція, нові умови роботи, вони мусять бути дотримані. Карантин в Україні.
Україні продовжили до 11 травня. На засіданні уряду 22 квітня Кабінет міністрів схвалив проект постанови про продовження дії карантину по 11 травня 2020 року включно, але з певними послабленнями. Варто додати, напередодні прем'єр Денис Шмигаль заявив, що навіть після завершення карантину наступні 2 роки може бути встановлено обмеження через пандемію COVID-19. Цитую, не повинно бути ілюзій, що в травні закінчиться карантин і ми всі вийшли і все забули. Наступні 2 роки, мовляв, світ буде жити в умовах боротьби з коронавірусом, дотримуючись маскового режиму, соціальної дистанції та правил дезінфекції. Прем'єр Шмигаль розподілив карантинні обмеження, що вводяться на території держави на 3 рівні, і розповів, яка між ними різниця. Жовтий рівень – ситуація помірна, м'які умови карантину, основні галузі працюють. Помаранчевий рівень – кількість хворих починає зростати, є 1 або 2 летальні випадки. Регіони з зафіксованими випадками локалізують і закривають. Червоний рівень – локдаун, регіон чи країна фактично закривається повністю. Таку ситуацію, за словами Шмигаля, маємо наразі. За словами урядовців, цього року здолати коронавірус у світі не вдасться, тож протягом 2 найближчих років варто чекати обмежень. В Україні найближчим часом, ймовірно, буде запущене масове ІФА-тестування на антитіла нового коронавірусу до визначення наявності імунітету до коронавірусної хвороби. Найближчим часом буде масове тестування населення саме на наявність антитіл. Про це розповів Віктор Ляшко і пояснив, що така діагностика покаже, перехворіла людина на COVID-19 чи ні і чи має імунітет. Ну і тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я застерегла міністра охорони здоров'я України Максима Степанова щодо використання при лікуванні COVID-19 експериментальних препаратів. 2 квітня 2020 року МОЗ видав наказ 762, в якому затвердили протокол лікування COVID-19. В цьому протоколі рекомендують використовувати препарати, чия ефективність проти COVID поки не доведена. Антитіла до COVID-19 не гарантують імунітету, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Всього лише 2 або 3% світового населення мають антитіла в крові, що показують, що вони були інфіковані на COVID-19. Але це не означає, що в цих людей є імунітет. Глава підрозділу ВООЗ нових хвороб і зоонозних інфекцій Марія Ван Керхов каже, що надії на припинення пандемії після того, як перехворіє коронавірусом якась частина населення, насправді марні. Дослідження проведене в Санта-Кларі, штат Каліфорнія, Стенфордським університетом і опубліковане без експертної оцінки, показало, що цим вірусом було заражено в 50-85 разів більше людей, аніж показували офіційні дані. Серологічні тести, які визначають наявність антитіл, не дають відповіді на те, чи захищена людина, цитую, ніхто не впевнений, чи має людина з антитілами повний захист від хвороби або повторного зараження. На Закарпатті кількість хворих на коронавірус сяє близько 300, найбільше інфікованих в Ужгороді. Чому тут пік захворюваності? Хто страждає в першу чергу та як жити далі з цим вірусом? Ірина Ковальчук розкаже більше. 100 ужгородців станом на ранок 24 квітня мають підтверджені діагнози коронавірусної інфекції. З них 17 нових випадків за останню добу. За весь час епідемії це рекордна кількість. Не бережуть себе, видно, нарушено, нарушено карантин. Видно, тільки за того, а чого іначе. Ну, десь збираються от багато людей, а не знають, хто заразний, хто не заразний. Не придержуються, в принципі. Я не думаю, що у нас настільки багато хворих, як це все роздувається. Це лічне моє мнення. Коріше всього, що інформація достовірної немає, щоб люди розуміли, що твориться. Я так рахую. Ну і крім цього, якщо брати до сусідньої держави європейські, там мало система інакша від порівняння з нашим. Там доступ є простіше до всіх тих і медикаментів, і цих же масок, і ну, я думаю, що так. І дивіться, взяти хоча б Чехію, да, наприклад, там люди, які працюють, від держави отримують 60% доходу, тому що немає можливості заробляти таким способом, щоб можна було виживати. Зато люди крутяться, щоб можна якісно вижити в даній ситуації, тому що інакше варіантів нема. Видите, такий хаос у нас вийшов тепер в державі. Тому що одні пропонують одно, наші люди не розуміють це і роблять по-своєму. І отакий виходить такий каламбур, що... Ну, напевно, дорогі люди переносять легко і не тестуються. Ви розумієте, у вас і возраст, ви без маски, ви вийшли в город. Не боїтесь заболіти? А что маска-то, в общем, дает такое? Вот я сейчас смотрю, народ ходит вот так вот. А дышат-то носом, а не ртом.
Ну що карантин? Карантин – це діло таке. Ну не боїтесь заболіти? Ну як не боюсь, ще бояться. Цим коронавірусом анулювали всі інші хвороби. Ніби психлікарні закрили, тут диспансери закрили, і залишився один коронавірус. І дуже добре, комусь це вигідно. Якщо брати по зрівнянню з іншими країнами, то у нас ще, в принципі, небагато. Але чому, то ми всі знаємо, бо у нас не проводиться на належному рівні тестування. Так же ж, скільки у нас хворих, ніхто конкретно не знає. Скільки померлих, теж ніхто не знає, тому що ті, що помирають на запалення легень, їх ніхто не провіряє, від чого вони померли. Про імовірні причини такого антирекорду говорять і представники влади та медики. Загальною причиною такого росту є недостатнє, скажімо так, дотримання населенням вимог карантину. Чи це пов'язано безпосередньо з вербною неділею, з Паскою, я не можу судити. Я не бачив особисто натовпів. Ми будемо бачити на протязі буквально тижня, максимум 10 днів, результати. Більше турбувало в цій ситуації не так великодні посвячення Пасок і так далі, тому подібне, тому що це не було масово. Навіть там, де люди це робили, нехтуючи тими всіма директивами, які спускалися зверху, десь були якісь засоби застереження. Уже люди це робили акуратно. Але от повідомлення про такі-то міри, які будуть, наприклад, з суботи 13-го числа до понеділка 19.00, чи з 13 суботи до вівторка і тому подібне, воно десь спровокувало, і так був якийсь покупний стрибок. Така динаміка лякає фахівців та вимагає відповідних дій, як з боку владних структур, так і медустанов. Це погано. З іншого боку, ми розуміємо, що в місті Ужгороді практично всі випадки, я сподіваюся, виявляються. Виявляються за рахунок налагодженої, потужної роботи мобільних бригад, кількість котрих ми постійно збільшуємо, і їх на даний момент уже три, так би мовити, комунальні і одна приватна. Це дає змогу пришвидшити збір матеріалу для ПЛР-діагностики. Так, в Ужгороді з початку епідемії понад 100 виїздів організовано мобільними бригадами. Відібрано 311 взірців. З них майже півсотні лише за останню добу. І тут ситуація змінюється в позитивному напрямку. Тобто, по-перше, включилася лабораторія «Астрадія». Вона верифікована, скажімо так, її результати беруться до уваги, і таким чином вже більший обсяг матеріалу обробляється. Лабораторія Закарпатського обласного лабораторного центру працює на всю область, і тому і місту Ужгороду стало легше, коли включилася ще Мукачівська лабораторія. У планах підключити ще і лабораторію центру СНІДу. Погіршення епідситуації спостерігається не тільки у місті, а й у краї в цілому. Станом на ранок 24 квітня у Закарпатті 260 хворих на коронавірус. Маємо перший позитивний результат, то що захворюваність не почала зростати по експоненті. А по-любому вона пішла по плавній синусоїді. Це кількість хворих, яка повинна бути, вона все рівно буде. І це будуть десятки тисяч цих хворих, а можливо і більше. Але вони рівномірно розподілять навантаження на всі рівні надання медичної допомоги. 36 із 100 інфікованих в Ужгороді – медичні працівники. Це непокоїть громадськість, адже люди, які на передовій у боротьбі з коронавірусом, вибувають. І хто ж буде лікувати хворих? Наша держава не дала людям стільки захисту, скільки обіцяла. Государству треба було краще до цього віднестися, тим більше, що це не сьогодні у нас почалося, це почалося іздалека, і треба було якось підготовити. І оці маски, які десь там вивезли і продали, це мало бути все для нас.
Я аж плакати хочу від того, чесно вам кажу. Безпорядок у государстві і все. Вони не були захищені нормально. І все, нема захищеності в нас, нема порядку, немає організації. Це страшне. Безпосередньо працюють з тими, які хворі. Ну, а хвороба заразна. А медики такі люди, як і всі інші. Так що от такі там медики. Чому ж третина хворих на ковід – медики, адресуємо питання і фахівцям. Дефіциту немає, кошти є. Законодавство дає можливість купувати без тендерної процедури. Тому з захистом, в принципі, проблем немає. Просто медики, як би то не було, і не тільки в Україні, а і в цілому світі, це та категорія, котра на передньому краї, котра стикається із коронавірусом щодня у своїй роботі. І не даремно відноситься до професії найбільшого ризику під час цієї пандемії. Хто із медиків захворів? Медики, які надають допомогу хворим з COVID-19, практично серед них інфікованих немає. Чому? Вони знають, з ким мають до справи, вони чітко розуміють, що треба захищатися, налагоджена система, вони обучені, як захищатися, і є дисципліна протиепідемічна. Тому вони не хворіють. Якби врахували це медики, які приймають в поліклініках, які просто консультують пацієнтів, які ведуть стаціонарі соматичних хворих, і також була ця настороженість, я думаю, що аж ніяк би не була така висока інфікованість серед медичних працівників. Тож варто задуматися кожному над дотриманням карантинної дисципліни, аби не захворіти та швидше повернутися до нормального життя. Наполегливо прошу, шановні ужгородці, залишайтеся вдома. Без нагальної потреби не виходьте на вулиці. Подбайте про себе, про своїх близьких та рідних. Ще раз нагадую, що карантинні заходи в нашій країні продовжені до 11 травня. У попередніх випусках ми розповідали про те, що медичні працівники Тячівського та Рахівського району вже з початку епідемії коронавірусу отримують допомогу для захисту, захисні рукавички, маски, спеціальні костюми, антисептики, білизну для лікарень. Цими днями медики Тячівщини та Рахівщини отримали чергову партію засобів захисту. Йдеться про костюми багаторазового використання та захисні щітки для обличчя. Продемонстрували нові засоби захисту і для наших журналістів. Добре відомо, що саме від того, як будуть захищені наші медпрацівники, залежить перебіг епідемії. Чергову партію засобів індивідуального захисту, а саме 300 костюмів багаторазового використання та 100 щитків для обличчя отримала Тячівська районна лікарня. Медики не натішаться, адже потреба наразі дуже велика. Значна перевага й в тому, що використовувати їх можна не один раз. У них перевага в тому є, що вони після того обробляються, кварцуються і можна їх використовувати і наступні рази. Одноразові – це засоби, які використовуються всього до 8 годин на одну зміну і потім викидуються. Утилізувати, перевага в тому є, що не потребують утилізації. Ще однією безумовною перевагою цих костюмів є наявність різних розмірів. Минулого тижня також привозили нам благодійну допомогу від народного депутата Василя Васильовича Підьовки. Цього тижня знову привезли, а тепер бачу по нумерації розмірів, мабуть, буде краще для медичних сестер, бо вони в нас не дуже великих розмірів, і якраз дуже добре, що є різні розміри. Наголошують лікарі на зручності щитків. Дуже удобні. Для роботи вони не тиснуть, тому що там є прослойка, це губка, яка стоїть. Так я думаю, що це для наших працівників в роботі дуже удобно. Наразі медики Тячівщини мають надійний захист від коронавірусу. Збережемо здоров'я медиків разом. Під такою назвою проходить акція в Тячівському та Рахівському районах. У час світової пандемії COVID-19 медики на передовій. Вони, як ніхто, потребують засобів захисту, адже від їх здоров'я та самопочуття у певній мірі залежить і здоров'я всіх інших. Більше 200 багаторазових костюмів та 50 щитків отримали днями медики Рахівщини. Кажуть, що допомога дуже вчасна, адже в районі чи не щодня виявляють нові випадки інфікування COVID-19. Особливо радіють лікарі первинки, адже в зоні ризику вони чи не найперші. Це є дуже велика необхідність, тому що останнім часом, за ці останні два тижні, здійснено 8 виїздів мобільної бригади, які здійснюються практично через день. Дана допомога, вона є необхідна однозначно. Тому що може бути навіть в один день два виклика, три виклика, і це дасть нам можливість
перевдягатися і відповідати всім вимогам. По 20 комплектів відправили в Ясіня та Великі Бички. Більше 100 залишили в Рахівській районній лікарні. Необхідність на даний час у нас є. Ми дуже хочемо подякувати від себе, від адміністрації, від колективу нашої районної лікарні за допомогу, яку ми отримали, за багаторазові костюми захисні, за маски. Додамо, що це не вперше медзаклад отримав допомогу від Василя Петьовки. Загалом, з початку запровадження карантинних заходів за період з 17 березня лікувальним закладам, лікарням та амбулаторіям Тячівського та Рахівського районів для захисту медперсоналу від народного депутата передали більше 1500 спеціальних костюмів індивідуального захисту, близько 250 захисних окулярів, 150 щитків, 1000 комплектів постільної білизни, 1600 літрів антисептика, близько 60 тисяч масок та 6500 рукавичок. Тож, нагадаю, медичні працівники Тячівського та Рахівського районів від початку карантину отримують засоби для індивідуального захисту та дезінфекції. Від народного депутата України Василя Петьовки всі лікувальні заклади Тячівщини та Рахівщини отримали антисептики, захисні маски, а лікарні, окрім цього, ще й індивідуальні костюми захисту, захисні щитки, окуляри, рукавички, постільну білизну. Допомога надходить і надалі. Нагадаю, з початку впровадження карантинних заходів за період 17 березня і до сьогоднішнього дня лікувальним закладам, лікарням та амбулаторіям Тячівського і Рахівського району передали наступну допомогу. Спеціальні костюми індивідуального захисту – 1560 штук, захисні окуляри – 240 штук, захисні щитки – 150 щитків, рукавиці для медперсоналу – 6500 штук, маски – 58720, антисептика – 1600 літрів та 1000 комплектів постільної білизни. Очільник Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що близько 1000 лікарень у 2020 році будуть недофінансовані. Під час аудиту медзакладів, проведеного Національною службою охорони здоров'я України, близько 1000 лікарень сповістили про дефіцит фінансування. Це означає, що цього року вони отримують на 10-50% менше коштів, ніж у році минулому, повідомив очільник Мінохорони здоров'я на брифінгу 22 квітня. Як наслідок, у міністерстві прогнозують скорочення бригад швидкої медичної допомоги, звільнення медичних працівників, а також збільшення часу на очікування на приїзд швидкої. Однак Степанов запевнив, що докладатимуть максимальних зусиль, аби не допустити скорочення лікарів. В час пандемії коронавірусу надзвичайно актуальним для медиків і лікувальних закладів України залишається питання другого етапу медичної реформи, який вже неодноразово просили відтермінувати через коронавірус та неготовність медичної системи. На тлі цієї проблеми виникає ще одна не менш важлива проблема – виплат заробітної плати лікарям. У Дніпрі керівниця обласної реабілітаційної лікарні оголосила голодування. Через реформу, яка розпочалася з 1 квітня, лікарі країни не матимуть заробітної плати. Зараз, якщо лікарні виплатили аванс, то на заробітну плату, за дуже маленьким винятком, грошей немає. Щоб медики Дніпропетровської області до кінця року отримували зарплату, треба 1 330 000 000 державної субвенції, а нашому регіону виділили 300 мільйонів, тобто 4,5 рази менше, сказала Шевченко. Нічого дивного, схожа ситуація всюди. Наприклад, як отримуватимуть медики квітневу зарплату – питання. Про це розповів голова депутатської комісії з питань охорони здоров'я Закарпатської обласної ради Роман Шніцер у інтерв'ю М-студіо. Коли обговорювалися тарифи і обговорювався процент від ВВП, скільки коштів буде виділено на охорону здоров'я, це була одна цифра. Коли ми дійшли до конкретних дій, з неї ледь залишилося половина. Ми навіть не доотримуємо то, що ми мали історичний бюджет 2018-2017 року. В умовах пандемії та епідемії кожна лікарня автоматично перетворюється на інфекційну лікарню. Наступає другий етап реформи, і ми маємо за кожного хворого отримувати кошти. Так? Але ж в той же час ми всіх хронічних хворих, ми всіх панових хворих виписали. Ми приймаємо тільки ургентних хворих і хворих, які є інфіковані коронавірусом. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми, роблячи зараз все для того, щоб захистити життя наших краян, заробити собі хоча б напівзарплати? Тим часом на пандемію зважати не стали. Прийшло 1 квітня, і медикам стало не до сміху. Почали освоювати програмове забезпечення. Що почалося? А почалося то, що зараз люди сидять і освоюють комп'ютер, освоюють програми. До речі, ці програмні продукти
тільки зараз проходять акредитацію в НЦЗУ. НЦЗУ – сама організація, яка, в принципі, повинна провести проплату за кожного пролікованого хворого, не готова прийняти і обробити цю інформацію. Почалися в авральному порядку побудова ще одної серверної. Роман Шніцер каже, іноді доводиться чекати по 2-3 години, поки інформація буде отримана на загальний сервер. Пацієнтам вже доводиться елементарно очікувати. Нагадаємо, медики приймають хворих у масках, захисних костюмах, а адміністрації закладів доводиться витрачати 70% часу на відписки. І це все на період епідемії, де далеко не всі медичні заклади готові до прийому пацієнтів згідно з усіма алгоритмами. Якщо враховувати цей ресурс, ті можливості області, то вона готова. Якщо враховувати ту готовність, яка би мала бути, де захищений на 100% лікар, де захищений на 100% пацієнт, де є чітко відображені 4 потоки хворих, де потоки хворих, потоки медперсоналу не пересікаються, де потоки підтверджених і непідтверджених хворих не пересікаються, де чисті хворі з підтвердженими, непідтвердженими, з інфікованими також не пересікаються. Ну, такі умови на сьогоднішній день поки що, хай буде в трохи примітивному виді, я бачив тільки в обласній клінічній лікарні імені Новака. Там ці умови створити можна. Але знову ж таки, це не функція обласної клінічної лікарні за цю функцію виконувати. Йдеться про те, що онкокардіо та іншим хворим і надалі надають, адже цих хворих найбільше. А в районних лікарнях у лікарів, медсестер та іншого персоналу клопотів не менше. Україна живе в періоді карантину, який наразі продовжили принаймні до 11 травня. Фахівці та управлінці від медицини кажуть, не розуміють, чому не можна було перенести старт другого етапу медичної реформи, згідно з якою лікарні повинні забезпечувати себе коштами самостійно. Це велике питання, до якого свого часу чиновники не дослухалися. Нагадаємо, з питанням відтермінування реформи до уряду зверталися й народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко та Владислав Поляк. У зв'язку з тим, що лікувальні заклади приймають тільки ургентних хворих та хворих на ковід, ми адресували питання заступнику міністра охорони здоров'я. Чи можуть медичні працівники розраховувати на повноцінні заробітні плати з початком реформи? Ми заборонили постановою Кабінету міністрів України приймати планові госпіталізації, планові операції. В той же час Національна служба здоров'я України внесла зміни до договорів, і перші 3 місяці, коли ми країна буде перебувати в карантині, вона буде оплачувати історичний базовий бюджет для цього закладу, тому ні скорочення лікарів, ні зменшення зарплат не повинно відбутись. В разі, якщо такі випадки будуть відбуватись, ми будемо реагувати досить жорстко до керівників і управлінців цих закладів охорони здоров'я. Віктор Ляшко каже, допускають, що певні питання реформи переглядатимуть вже найближчим часом. Наразі ми розглядаємо всі питання щодо медичної реформи. Запроваджується новий пакет COVID, який буде фінансуватись для закладів, які надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою. А також дивимося на всі нюанси, прорахунки, які, можливо, були. З першого місяця ми зараз будемо в реформі, після цього будемо пропонувати уряду переглянути, подивитися або внести якісь корективи для того, щоб в першу чергу забезпечити медичних працівників якісною ринковою заробітною платою, і друге, щоб українці отримували якісну, ефективну медичну допомогу. Чи отримують лікарі, медсестри та медичний персонал все, що їм обіцяють, будемо слідкувати, ну і далі до інших тем. З 20 квітня 2020 року у зв'язку з ситуацією з коронавірусом змінили й правила перетину угорського кордону. Так, дістатися Угорщини можна лише через автомобільний пункт пропуску ТИСА за наявності, окрім стандартного пакету документів, переліку, який вказаний на сайті консульства спеціального дозволу. Хочу наголосити, перетнути кордон і скористатися транзитом можна у визначені часові рамки, лише на підставі дозволу, для отримання якого необхідно написати заяву. Цього дозволу потрібно обов'язково дочекатися. Людина повинна мати всі документи, потрібні для перетину кордону, включаючи підтвердження довготривалого перебування в країні призначення і дозволу, який приходить їй персонально. На сторінці Генерального консульства Угорщини в Ужгороді вказана адреса, на яку слід надсилати заяву на отримання дозволу електронним листом. В'їзд дозволено виключно легковим автотранспортом або ж пасажирським мікроавтобусом з посадковими місцями не більше 9 осіб у чітко визначений час.
Тим часом у кількох країнах Європи збираються послабити карантинні заходи. Уряд Чехії в четвер ухвалив рішення скасувати загальнонаціональний карантин, який був введений всередині березня через епідемію коронавірусу. Чехія – одна з перших, яка ввела карантинні заходи, зараз збирається їх послаблювати. З п'ятниці 24 квітня там скасовано заборону на вільне пересування громадян, повідомив міністр охорони здоров'я Адам Войтех. Уряд Словаччини розробив чотирьохетапний план із послаблення карантинних заходів, введених через коронавірус. Середи 22 квітня тут відкриваються всі магазини та заклади торговою площею до 300 квадратних метрів. Ресторани і паби також повинні бути відкриті. Буде дозволено відкрити ринки просто неба, автомобільні ринки і місця для спортивних тренувань. Хостели можуть відкриватися, але тільки для тривалого проживання. Ну, а з 15 травня в Австрії ще більше послаблять карантин. Тут відкриють ресторани, відновлять служби в церквах і шкільні заняття для випускників. Носіння маски буде частиною нової нормальності. З 14 квітня в Австрії вже почав діяти пом'якшений карантин. Зокрема, тут почали роботу невеликі магазини площею до 400 квадратних метрів, а також спеціалізовані торговельні підприємства, де продається будівельне та садове приладдя. В Україні про послаблення карантину поки не може бути й мови, оскільки на початок травня прогнозують пік захворюваності. Попри розпорядження уряду, в Мукачеві минулого тижня дозволили працювати магазинам в об'єднаній територіальній громаді власним рішенням. Магазини, перукарні на території ОТГ працюють, хоч це й не відповідає постановам уряду щодо карантинних заходів. Законодавча база чітко говорить, що карантин є обов'язковим для виконання всіма. Якщо хтось послаблює умови карантину, це робота до правоохоронних органів. Тому я звертаюся до новопризначеного голови обласної державної адміністрації перепровірити ці факти. І в разі, якщо вони такі будуть виявлені, треба звертатись до правоохоронних органів, які повинні вживати і відкривати кримінальні справи. Чи будуть порушені кримінальні справи за порушення карантинних заходів у Мукачівській ОТГ, стане відомо вже найближчим часом, адже розбиратися в ситуації повинен новий голова обласної адміністрації. Принаймні, таке завдання Олексій Петров вже отримав від урядовців у перший робочий день. Аудитори Західного офісу Держаудитслужби у Закарпатській області у відділі освіти Мукачівської райдержадміністрації з січня 2017 по 30 листопада 2019 року виявили порушень на 10 мільйонів 120 тисяч гривень. Очолювала відділ освіти за цей період Світлана Кашеля. Згідно висновків аудиторів, при закупівлях виявлено зловживання та нецільове використання бюджетних коштів на майже 4 мільйони 240 тисяч гривень. Порушення при використанні майна на майже 6 мільйонів, яке на час ревізії обліковувалося за нульовою вартістю, а деякі взагалі не перебували на обліку закладів освіти. Та недостача мультимедійного обладнання, ноутбуків, безконтрольність Мукачівської РДА за діяльністю відділу освіти призвело до незаконного витрачання коштів та, як наслідок, завдання збитків. Встановлення непередбачуваних законодавством надбавок і доплат за оплату праці на суму майже 3 мільйони. Понад нормове списання продуктів харчування на майже 174 тисячі. Йдеться й про завищену вартість будівельних робіт і про нецільове використання коштів. 82 посадових осіб притягли до адміністративної відповідальності. Нагадаю, депутати Мукачівської районної ради кілька разів визнавали роботу Світлани Кишелі незадовільною. По управлінню освіти ми прийняли повторно, бо ми вже один раз приймали рішення таке, повторно запропонувати визнати роботу її незадовільною. Керівнику адміністрації, це виконуючий обов'язки зараз Андрій Андрійович Данканич, запропоновано чітко п'ятим пунктом, за що її необхідно звільнити. Там за порушення присяги, за моральну, аморальну поведінку і так далі, і так далі. Тобто не виконується абсолютно робота, та, яка має виконуватися по присязі державного службовця. Встановлено, що жінка уклала кілька угод, які призвели до, власне, того, що держава зазнала збитків. Відповідно, справу кваліфіковано за частиною 3 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто розтрата майна та державних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Ну, а прокуратура і поліція свого часу порушили справу щодо завищеної вартості послуг із газопостачання. В Києві прокуратура і поліція викрили діяльність потужного наркосиндикату, який очолював колишній правоохоронець. Про це повідомили на сторінці прокуратури Києва.
Зазначається, що вилучено рекордну партію метадону, вартість якої оцінюється в 2 мільйони доларів. 21 квітня прокуратура та поліція провели спільну операцію, під час якої ліквідували наркоорганізацію, члени якої причетні і до масового виробництва та до збуту на території Києва та області особливо небезпечної речовини метадон, вилучено його 50 кілограмів. Це найбільша партія психотропних речовин, вилучена за останні роки. Також вилучили 500 літрів прекурсорів, обладнання, яке використовувалося для виготовлення наркотиків. Наркотики – це беззаперечне зло. На жаль, воно розповсюджене і на Закарпатті. Що кажуть про це жителі області? Чи задоволені вони подоланням наркозлочинності? Далі прямою мовою. На Закарпатті правоохоронці почали активну боротьбу із наркоторгівлею. За останні місяці вдалося викрити канал постачання наркотиків і психотропів між Закарпаттям та Дніпропетровщиною та затримати учасників злочинних угруповувань, яких підозрюють у масштабній наркоторгівлі. Наркоманія – лихо 21-го століття, яке вразило цілий світ. Більшість підлітків, які починають вживати наркотики і не підозрюють, у що це обернеться для них у недалекому майбутньому. Вони, підбадьорені словами так званих друзів, пробують, а потім неодноразово про це шкодують. Коли дитині 8-15, вона дуже легко впливає, підпадає під вплив своїх друзів, які чуть-чуть старші, чуть-чуть в чомусь модніші або дорожче одягаються, і вона хоче бути схожа на них. А це є неправильно, це потрібно із самого початку іскореняти. Ще одна причина, чому молодь починає вживати наркотики, на думку закарпатців, в їхніх батьках. Інколи найрідніші не приділяють належну увагу своїм дітям та не цікавляться їхнім життям. У даній ситуації батьки приходять, от, наприклад, я бачу, вона веде дитину із школи, із садика, вона не каже, що які в тебе сьогодні оцінки, як в тебе з друзями справи. Вона починає, подивися на свої штани, ти грязний, в мене знову нема грошей на порошок постирати. Чому в тебе там той м'яч ти забрав із хати, я за нього дала пів зарплати, я тобі то не візьму. Чому ти по тій калюжі йдеш, дивися, твої взуття порвате або мокре. І починають батьки свою агресію замість любові розділяти на дітей. І діти стараються від того, щоб закритися, стараються не говорити батькам, що всередині відбувається. Батькам треба дітям роз'яснювати, як ми своїм внукам роз'яснюємо, що то дуже негативно впливає на здоров'я дітей. І треба б у міліції більше дивитися за тим, я так думаю. Дуже негативно до того відношуся, дуже. І дивлюся, такі молоді, іменно, що самі молоді люди підпадають під той негатив. Ну, там лише міліція повинна боротися з тим. Є такі діти, що дуже легко підпадають. Допустимо, у мене внук, ми йому пояснюємо, роз'яснюємо, він там не переживайте, я знаю. З дітьми треба говорити, з малку. Якими методами розповсюджуються наркотики і де їх можна придбати, вже ні для кого не таємниця. Та чоловік мені каже, там ворона намальована, там мишка намальована, то їхні сховки. В стіні труба і там типа їхні сховки. Я не знаю, слава Богу, бо я з тим ніколи не мала справу. На думку закарпатців, з цим явищем варто боротися і методи повинні бути досить жорсткі. Потрібно починати не з низа, де дітям у школі продають, де діти сидять, якщо ми вийдемо сюди вечором, да, у нас в місті є деякі такі місця, як то кажуть, злачні, де можна спокійно побачити, як діти вживають, і на це ніхто не реагує. Це потрібно, повинна займатися влада. От так, як вони почали коронавірусом займатися, да, всіх штрафувати, так само дітей не проходити мімо, робити рейди вечором, робити рейди по дискотеках, по закоулках, де є в кожній школі такі місця, де їх продають. Звідти починати. З огляду на те, що випадки торгівлею наркотиків почастішали і щоб злочинці не мали змоги ухилитися від відповідальності, із минулого року прокуратура Закарпатської області обирає підозрюваним міру запобіжного заходу виключно у вигляді тримання під вартою або із альтернативою дуже великого розміру застави, який подекуди сягає кількох мільйонів. Однак, як можна назвати ситуацію зі збутом та розповсюдженням наркотиків зараз – велике питання. З ними звертаємося до правоохоронців. Яка робота ведеться у цьому напрямку, коли підлітки та їх батьки почуватимуться у безпеці та врешті, коли за розповсюдження та виготовлення наркотиків буде справжня відповідальність. Новий очільник поліції області раніше очолював поліцію в Києві, де кількома днями раніше затримали партію наркотичних речовин. Про те, що і як роблять в цьому напрямку на Закарпатті зараз, сподіваємося отримати відповідь від поліції вже найближчим часом.
Ціна нафти вперше в історії стала від'ємною. Чорнов'язкарі Дина з поставкою травні впала до $0, а потім обвалилась до мінус $37 за барель на початку тижня. Вартість нафти падає на тлі затовареності ринку та зниження попиту через пандемію, а також через закриття у вівторок ввечері 21 квітня травневих ф'ючерсів. Через пандемію коронавірусу світовий попит на нафту, як очікується, впаде на третину. Тобто трейдерам, нафтопереробним заводам і держрезерву доведеться кудись діти 30 мільйонів барелів на день. Резервуарів їм вистачить на місяць, максимум на півтори. Щодо України, то в «Нафтогазі» розповіли, де Україна може зберігати нафту. Виконавчий директор НАК «Нафтогаз» Юрій Вітренко заявив, що Україна може зберігати нафту в ємностях Кременчуцького нафтопереробного заводу та в ємностях тих заводів, які вже не працюють. Вітренко також вважає, що зберігати потрібно не російську нафту, а нафту інших країн, що займаються її видобуванням. Попри шалений обвал цін на нафту у світі, в Україні ситуація на паливо стабільна, ціни стабільно не низькі. Наприклад, попри оптові ціни 13 літрів за дизель паливо, на АЗС його продають на 9-10 гривень дорожче за літр. За інформацією видання «Бізнес-Цензор», оптова ціна на дизпаливо в Україні знизилася до менш ніж 13 гривень за літр. І ця ситуація вважається мінімальною з лютого 2016 року. Причиною такому падінню цін є ситуація на зовнішніх ринках. Ми вирішили промоніторити ситуацію із цінами на дизпаливо на місцевих АЗС та дізнатися думку водіїв з цього приводу. За підсумками минулого тижня від 10 до 17 квітня середня ціна на АЗС зменшилась на 60 копійок. І вже з вівторка, 21 квітня, мережі найбільших автозаправних станцій в Україні продовжили зменшення цін на бензин та дизельне пальне. Станом на 23 квітня на Закарпатті середня ціна на дизельне паливо становить 22,5 гривні. На маркеті 17,80 двойка. Це така більш-менш нормальна, як було 25. Ну, якщо дивитись в розрізі цін на АЗС, найнижча ціна на маркеті 19,40, найдорожча на ОКО та ВОК 24,49. Є тенденція, що ціна паде. Мене приваблює ціна на маркеті. Не знаю, кому як, але найнижча ціна і якість задовільняє. Водії кажуть, з огляду на те, що зараз ціна на оптову закупівлю дизпалива коливається в межах 13 гривень, то автозаправні станції могли б ще зменшити вартість. На світовому ринку справжній обвал цін на нафту. Чи відчують пересічні водії позитив від цього, поки питання. Однак сподіваються і кажуть, який ще зиск потрібно мати власникам автозаправних мереж, щоб задовільнити свої апетити, коли ціни на нафту у світі от такі, про які ми знаємо. Карантин, вірус, коливання цін на пальне, питання збуту та попиту – чималі виклики для тих, хто попри все працює на землі. Вже за 2-3 тижні закарпатські фермери планують збирати перший врожай полуниці. Ягода дозріває дуже швидко, однак найбільше зараз турбує селян, куди полуницю будуть збувати. Адже оптовики на Закарпаття поки не їдуть, продати в розріб таку кількість ягід майже нереально. Тему продовжить Світлана Комлєва. Цю пору на полях зазвичай працівників чимало. Карантин карантином, а врожай чекати не буде. Хтось вже збирає свіжу городину, інші обробляють, удобрюють, прополюють. Чимало роботи зараз і на полуничних плантаціях. Щоб захистити ягоду та зберегти майбутній врожай, кущі вкривають спеціальною плівкою – агроволокном. Адже одне із завдань – захистити кущі від морозів. Щоб не замерзла ягода, цвіт. Ягода змерзне і не буде. Зиму і тепер з передмороза. Якщо про ягоду як слід не подбати, на врожай не варто й очікувати, каже пані Світлана. Розповідає, разом з родиною полуницею засадили майже 2 гектари. Та найбільше розраховують на перший врожай ранньої ягоди. Основний урожай розраховувались ми цього року на цей гектар, бо ягода удалася, файна, уросла, все. Ну, ви видите самі, які погодні умови. Постійно мусимо їх на вечір закривати, тому що заморозки, вже місяць тривають заморозки, до нуля, до мінус один, навіть було до мінус 5 градусів. Якщо не закрити, все би урожай померз. І так десь 10% померзло ягід. Жінка каже, полуниця ягода примхлива. Їй потрібно і достатньо сонця, і достатньо вологи. Якщо минулої весни через тривалі опади вологи було з надлишком, воду навіть доводилось відкачувати, то цього року навпаки, на полях занадто сухо. Втім, і про це фермери подбали. Обладнали свої полуничні грядки крапельною системою поливу. Плівка захисна, щоб не було бур'янів. У ньому цяк має легше обробляти ягоду. І там капельниця. Під плівку веде капельниця, 2 капельниці, що подогріє воду, тому що без води вона не виросте. За 2-3 тижні перший врожай полуниці можна буде збирати. Вже зараз на одному кущі можна побачити як світ, так і вже зелені плоди. Тут вже наязали ягоди. Прошу, це все вже урожай майбутній.
на кущикові. Хоч його фермери передбачити не змогли, так це поширення коронавірусу. Ягода дозріває дуже швидко, однак найбільше зараз турбує селян, куди будуть її збувати. Адже оптовики на Закарпаття поки не їдуть. Продати ж в роздріб таку кількість ягід майже нереально. Шукаємо ринки збуту, але ще зовсім нічого не ясно, бо на нас прийшла біда, вірус, карантин. Усі області, що від нас брали ягоди, позакривані. Найбільше ми реалізували ягоди Тернопільська, Франційська, Львів, Київ. Але зараз навіть не знаю, що казати, що буде далі. Якщо не відкриють нормальні ринки збуту, так як було, Київ, Львів, Франківськ, ягода буде зовсім... Не з'їдять люди всю ягоду. Одне, що зараз вже очевидно – дефіциту полуниці на Закарпатті не буде. Поласувати соковитою ягодою Закарпатці зможуть сповна, а от чи зароблять на ній фермери – поки під питанням. Коронавірус та закриті ринки – ще одна проблема для фермерів. Мої колеги стали свідками того, як забороняють продавати розсаду поблизу ринків в обласному центрі. Не дозволяють продавати розсаду під час карантину. Мова про дозвіл торгівлі на тротуарі біля центрального ринку на вулиці Феденця в Ужгороді. Люди з села Гребля, що на Іршавщині, приїхали до обласного центру з проблемою, яка потребує негайного вирішення. Адже це єдине джерело доходів і результат практично цілорічної кропіткої роботи в тепличному господарстві. 40 років тут торгуємо вже на базарі, і тепер нам запрещають на тротуарі торгувати. У ринку то наша продукція не буде, ми ж колбасами, сирами. Там більше грязно, я то. У нас посадочні матеріали, все для посадки. Працюємо від січня місяця з цим. Один місяць нам треба дати на тротуарі продавати. Міська рада тільки не може виділити нам. Єдним можна, другим не можна. А тепер, які не посадять собі людина в землю, нічі не збере. На що розраховувати? Коронавірус, головне, тут і головне дати людям з цим продати, там купити. Коли настав карантин, у нас вже розсада була вся посівана, гроші наші вже були всі вкладені. І тепер зараз ми прийшли тут в мерію просити дозвіл, щоб нам розрішили. У нас є один місяць. Лише, тепер іде посадка. Лише тепер іде посадка навесні. І ми прийшли в мерію, щоб нам дали дозвіл торгувати, щоб нам предоставили місце, де ми можемо торгувати. Вони говорять, що карантин, вони нам не можуть дати. Ми з того живемо, тим більше, в нас, наш голова села, нам предоставив справочки, що ми дійсно самі вирощуємо, ми з тим робимо всі сім'ї. А я що? Що дати дітям їсти? Я, наприклад, інвалід третьої групи. Люди вже не вперше звертаються до керівництва Ужгородської міської ради, аби отримати дозвіл. Кажуть, дотримуватись би всіх правил карантину. Проте в міськраді через карантинні заходи не надали дозвіл на тимчасову роздрібну торгівлю. Це й обурило закарпатців, адже місяць для них – це втрачені можливості вижити в майбутньому. Ну і, як стало відомо, ринки в Ужгороді вже закрили. Схоже, карантинні обмеження несуть чимало викликів. Як живуть ті, хто годує нас у прямому сенсі цього слова, ми розкажемо вже найближчим часом. А українські школярі цього навчального року вже не повернуться до звичного навчання в школах. Навчання триватиме до кінця травня в дистанційній формі. Навчальний рік завершиться до 1 липня, коли саме вирішує педагогічна рада кожної школи. Про це під час проведення онлайн-конференції повідомила виконувачка обов'язків міністра освіти і науки Любомира Мандзій. За її словами, навчальний рік не завершиться лише для випускників 11 класів, які мають скласти тести зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, а, власне, знову відклали до завершення карантину. Втім, тестування відбудеться за будь-яких обставин, кажуть у міністерстві. Квітень на Закарпатті в останні роки не обходився без туристів. Цьогоріч через коронавірусну пандемію їх не буде. Закарпатцям також радять відмовитися від прогулянок. Але так хочеться помилуватися сакурами, магноліями та іншими рослинами, які наразі квітнуть. А тому наші журналісти підготували для вас матеріал про весняне Мукачево. Яна Шершун у подробицях. Зазвичай у квітні Закарпаття перетворюється на квітучий сад. Ще пак, адже в один час цвітуть сакури, магнолії, бузок, мигдаль та інші рослини, які прикрашають вулиці наших міст. Цього року на Закарпаття через карантин не приїдуть туристи. Але, можливо, для місцевих це зайва нагода придивитися і переконатися, в якому гарному місті ми живемо. Безумовною королевою серед дерев Мукачева в цей час є сакура. Про неї говорять всі. Відкривши соцмережі, кожне друге фото на фоні японської вишні. Це й не дивно, адже світлини з сакурами дуже яскраві. А знайти дерева можна практично на всіх вулицях міста. До того ж, всім відомо, що свого часу в місті над Латорицею висаджували цілі алеї сакур. Музика.
Квітнуть сакури близько 2 тижнів, але, зважаючи на кліматичні особливості Закарпаття, насолодитися цвітом можна довше, просто в різних населених пунктах. У зв'язку з регіональними теж особливостями, гірською місцевістю від рівнини до гір, знаємо, що є вже сакури і в Рахові, і в Воловці, і в Міжгір'ї, які зацвітуть там на початку травня. І якраз ось теж будуть свісти буяти впродовж 2 тижнів, то можливо навіть якраз ось карантин уже закінчиться, чи будуть послаблення, тож можна буде побачити їх. Проте не сакурами єдиними може здивувати Мукачево. На вулиці Маргітича, до прикладу, можна знайти мигдаль. Візуально його квіти трохи схожі на японську вишню. Проте, якщо придивитися, стає зрозуміло, що це зовсім інша рослина. Квіти не такі щільні, та й колір не такий насичено-рожевий. Батьківщина цих рослин – Середня Азія. Відповідно, вони дуже люблять тепло. Ще однією емігранткою, якій сподобалося на Закарпатті, є гліцинія. В 60-80-х роках 19 століття цю рослину масово почали використовувати в садовому парковій архітектурі. Її повна назва – гліцинія китайська, тож неважко здогадатися, звідки вона завезена. Але спеціалісти кажуть, з такими породами рослин треба бути обережними. Відноситися до впровадження порід треба дуже обережно, бо можуть бути дерева агресори. Вони можуть витісняти наші породи, це може бути і в лісовому господарстві, і в цьому. Ну, якщо взяти гліцинію, то вона ще може з нею справитись. А є такий порода, як айланд високий. Він щороку дає насіннячко розлітається, і його практично він може заполонити ту чи іншу територію. Так що ще одне дерево, яке безумовно привертає увагу в квітні – магнолія. Проте тут варто наголосити, що на початку місяця в центральній частині міста цвіла магнолія колбус. А от всередині квітня розпускається магнолія соланджа. Колір пелюсток буває від білорожевого до темно-пурпурового забарвлення при основі. Краще росте на сонячних або злегка затінених, але бажано захищених від вітру ділянках. Цікаво, що магнолія – рослина морозостійка і переносить зниження температури до мінус 20 градусів за Цельсієм. Скажімо, суланджі, взагалі-то, як вона виведена, якраз суландж Боденом, французьким агрономом, мова йде про магнолію суланджу якраз саме, то виведена вона рівно селекційно агрономом, рівно 200 років тому назад, в 1820 році. Ну, тому, відповідно, не може в нас бути сакур старших за 200 років, аж ніяк, це треба теж розуміти, тому я думаю, що не з'явиться такої таблички ніде, ні в Мукачеві, ні в Ужгороді, що магнолії суланджі 300 років. Окрім того, в місті квітне чимало інших рослин – бузок, сливи пісарді, яблуні Недзвецького, спіреї, айва японська, форзиції. Форзиція. Це з жовтими квіточками росте. Жасмін квітковий. Це одні з перших таких проблисків весняного цвітіння. І дуже гарно буде зараз цвісти тюльпанове дерево. Воно тут в парку посаджене і його дуже рідкісна порода. Різні види яблунь. Можемо по вулиці Духновича побачити це яблуня Незвєцького, там китайські яблуні декоративні, дуже цікаві. Різні види груш декоративних. Декоративність полягає не тільки у самому цвітінні, але є багато порід цікавих в плані габітусу крони. Плакучі форми, пірамідальні форми. Про деякі рослини, які є на Закарпатті, можна почути, що вони не притаманні нашому клімату. Науковці кажуть, що дивуватися не варто. На превеликий жаль, дійсно, зараз по всіх таких висновках наукових з потеплінням і перемістилися б там, як взяти таке лісорослинне районування на 200 кілометрів на північ, тобто так чи інакше стало тепліше, ми бачимо по лісових екосистемах. Ну, якщо, значить, стало тепліше, значить, відповідно, південні види будуть, як то кажуть, розпоширюватися. Можливо, щоденна метушня настільки нас захопила, що ми не помічаємо, якими яскравими барвами наповнене місто. А тому радимо більше звертати увагу на те прекрасне, що нас оточує. Тим паче, що попереду сезон цвітіння не менш гарних дерев – павловні, тюльпанового дерева, катальпи та інших. Цвітіння вам та позитиву, а головне – здоров'я. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Команда «М-студіо» працює. Ви залишайтеся вдома, тримайте голову ясною, а руки чистими. Віримо, все буде добре. Бережіть себе та близьких і довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації.